Ще в минулому році ходив 41-й маршрут, який виходив за межі міста, що, в принципі, не дозволено чинним законодавством. От цей маршрут з нового року перейшов в Хмельницький район. Йдучи на зустріч мешканців лісових границів, ми погодили його маршрут до третьої автостанції і погодили зупинки уздовж маршруту. Зараз розглядається питання погодження продовження маршрута до п'ятої автостанції.